Доброго ранку. Форум «Слобода Культ» у цій студії нам уже подарував чимало цікавих знайомств. Ми не припиняємо цього робити і спілкуватися про цей форум, адже попереду є ще чимало цікавих подій, які неодмінно вартують вашої уваги. У нашій студії вже знаходиться Тетяна Пилипчук, співробітниця Харківського літмузею, а також Тетяна Смріга, координатор форуму «Слобода Культ». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми мали нагоду переконуватися, що тем навколо цього форуму є дуже багато, які ми можемо сьогодні обговорювати. Це, зокрема, ті заходи, які передують і про які насамперед варто знати. От коли я читав анотацію до цього заходу, мені дуже сподобалася одна думка. Він існує для того, аби Україна відкривала для себе, вірніше, Україну знайомили з Україною. Як такий меседж виник і така цікава дефініція, так би мовити? Власне, такий меседж виник от в той трагічний рік 2014 року, коли ми зрозуміли, наскільки глибокий конфлікт, переживає країна. І тоді у прекрасного благодійного фонду «Мистецькі надра» виникла ідея показати культуру Донбасу не як культуру п'яних шахтарів, та, або щось, що нам чуже абсолютно, а як справді надзвичайно цікаве явище культурне. І вони організували форум «Донкульт», який пройшов в Києві, пройшов достатньо успішно. Це був фактично волонтерський проєкт. Зацікавилась цим проєктом Галичина, і «Донкульт» запросили у Львів. Так, Донецьк був представлений у Львові. Далі зрозуміло було, що в Харкові дуже багато стереотипів про Галичину. І так Галіція культ приїхав, в цей форум приїхав до Харкова. Відбувались надзвичайно цікаві події. Галіція культ передав естафету Харкову. Виникла ідея провести «Слобода культ», куди їхати? В Закарпаття, адже ми, попри всі відмінності, дуже подібні. Ми побачили багато там тих тем, які би ми могли обговорити разом і познайомитись. Ми зрозуміли, що дуже багато стереотипів, які потрібно якось там ламати і знати одне про одного більше. І я сподіваюся, що от 27-го якраз моя програма літературно-дискусійна завершується інтерв'ю Тетяни Терен, Слобожанської нашої журналістки, з Петром Мідянкою. Це закарпатський, відомий закарпатський поет. І таким чином ми передамо естафету закарпатцям. Сподіваємось, що Закарпаття культ, або я не знаю, як ви назвете цей форум. Транскарпаття вже, це вже буде. Ми передаємо естафету, і ви вже будете готувати свої події для якогось з віддалених регіонів України. І ви знаєте, те, що сьогодні ми вже як результат осмислення того, що би ми хотіли розказати про себе, подаємо. А сьогодні я бачу так, що ви вже почали, та Закарпаття вже почало осмислювати, як саме розповідати про себе. Адже коли ми приймали форум «Галіція культ», ми зрозуміли, що ми ще не проговорили, а що таке слобожанщина. Ух ти. І в процесі ми починали говорити, ми починали осмислювати, народжувати свій п'ятий Харків і власне починали думати про те, а як розказати, в яких подіях, які слова знайти, які форми, образи знайти, щоб розказати про себе іншому, розказати на Закарпаття так, щоб ми якось так поріднилися. От ви знаєте, справді в Україні ви говорили про момент, коли взагалі виникла ця ідея, і зараз питання от такого негласного поділу в Україні на схід і захід, воно справді відчувається. Це два світи, які є справді різними. А тут відбувається, як, можливо, я помиляюся, така певна гра на контрастах трапилася: культура Слобожанщини, культура Закарпаття. Пані Тетяно, от як ви вважаєте, справді, от завдяки тому, що культура двох різних регіонів нам смакує як щось інше, щось нове, щось цікаве? Звичайно, ми мусимо бути об'єктивними, тому що історично складалося так, що ми дійсно дуже різні. Так, ми різних країн і різних культур. І ми на форумі не намагаємося це якось насильно зшивати. Ми намагаємося спілкуватися, комунікувати між собою і знаходити оцю спільність і оцю різність. І це дуже важливо, тому що це збагачує обидві сторони. Тому не в тому питання, що схід і захід різні, а схід і захід разом чи окремо. Не в тому задоволення від цього контрасту, а якраз у цій можливості
дізнатися абсолютно інших людей, іншу культуру, іншу ментальність, дізнатися про цілий величезний пласт мистецтва, до якого ми раніше практично не були долучені, так, і долучитися самим до творення цих подій і подивитися, якби, з точки зору гостей, так, весь час ми можемо ніби поглянути на себе з точки зору гостей, так, трохи збоку. Це дуже важливо, і це найважливіше, а не єдина країна. От перед нашою розмовою ви говорили про те, що підготовка тривала майже півтора роки. Як ви відчули, в який момент, коли вже приїхали на Закарпаття, форум стартував, що проект став виграшним, що він себе реалізував, і те, що готувалося півтора роки, ну от справді воно вартувало того? Ну, в будь-якому випадку, навіть самий процес підготовки, от я всім повторюю, що для мене процес підготовки був не менш важливим, ніж от той результат, який ми сьогодні маємо. Адже це всі ці півтора року відбувалося спілкування, і справді Тетяна абсолютно права, оцей от погляд збоку, тобто спочатку ми спілкувалися з Галичиною, потім із Закарпаттями, цей погляд збоку допомагав нам, слобожанцям, зрозуміти себе. І, ну, як на мене, це надзвичайно важливо. І знайти спосіб розповісти про себе, те, про що я говорила. Ну, результат, я думаю, що ми ще працюємо, да, у нас ще от завершальні події буквально форуму. І я сподіваюся, що про результат нам розкажуть закарпатці. Наскільки, ну, наскільки ми були тут, от, наскільки ми ввійшли в цей простір, наскільки ми змогли розказати і розкрити. І всі події от, літературно-дискусійної програми, вони були побудовані таким чином, щоб не лише слобожани розповідали про себе, а щоб це зав'язався діалог, і в кожній програмі обов'язково це і закарпатці, і слобожани, які спілкуються. От ви навіть зараз відповіли на ще одне моє запитання. От я таку думку прочитав, що цей проект дає змогу Слобожанщині самоусвідомити себе як окремий регіон. Але це відбувається завдяки тому, що ви презентуєте цю культуру іншим країнам, іншим регіонам і допомагаєте подивитися на себе з іншого ракурсу. Власне, які найголовніші власні ідентичності зі Слобожанщини ви могли привезти сюди і презентувати тут? Ну, ви знаєте, ну, от ми ніколи, ми дивимося на свої степи, да, на Слобожанщині, там у нас от хлібні ці поля, і ми ніколи не задумували, що для закарпатців це буде відкриттям. Коли вони бачили, коли ми проїжджали, закарпатці приїжджали до Харкова, і вони проїжджали і дивились на ось ці от простори, на цю широчинь, і мені було страшенно приємно, що вони це сприймали як своє, свої поля, своє небо, своє, це колосально. От вони побачили в тому там, та, український прапор. Тоді ми почали думати про, про те, як от формували. Точніше, ми постійно про це думаємо, тому що наша територія Слобожанщина – це слободи, свободи, це була певна, вона формувалася як територія вільних людей. І сьогодні цей Харків, потім відбувалася ця провінціалізація, тобто потім Слобожанщина ставала поступово, це фронтир. Це Слобожанщина може бути брамою, а може бути, да, від, ну, таким муром, який не пускає сусідню імперію, а може відкритись, да, і саме через Слобожанщину відбувалася оця от, така колонізація України. І цей процес колонізації ми пройшли, він був достатньо важкий. Провінціалізації і маргіналізації. І сьогодні Харків, по суті, шукає себе. У нас був прекрасний дослідник, лінгвіст, філолог Юрій Шевельов, якого Харків дуже болісно повертає собі, адже його вважають колаборантом. Він виїхав разом з нацистами за межі України. І він написав прекрасний есей «Четвертий Харків». Я думаю, що це стосується всієї України. Всім раджу це читати. Власне, як відбувалися ці, да, як територія вільних людей перетворювали на частину імперії, на колонію, і як сьогодні, який ми маємо потенціал для того, щоб позбутись от цієї колоніальної свідомості. Я думаю, що це характерно і для Ужгорода, оскільки Ужгород так само був частиною іншої імперії. Ми знаємо вже, що це місто п'яти столиць, так, да, яке стоїть на місці. І для Харкова надзвичайно важливо от повернути цю територію вільних людей. І сьогодні це відбувається, адже ми бачимо, от в 2014 році надзвичайно активізувались волонтерські рухи. Причому це була допомога армії, допомога пораненим, це була допомога переселенцям, адже Харків став тим центром, який прийняв дуже багато переселенців. І ми впорались з цим. Але сьогодні от всі ті активні люди, які тоді
включились в те, щоб відстояти свою країну, да, і свою слобожанщину, вони не зупиняються. Надзвичайно багато низових ініціатив, і я думаю, що за тим майбутнє. Тобто ми поступово повертаємо собі цю територію вільних людей. От якщо вже зачепивши тему певних міфів і стереотипів, які, власне, намагається цей форум подолати, як ви гадаєте, культура, яку роль в цій ситуації відіграє, як вона допомагає розширювати світогляд щодо України, наскільки вона є різною, аби, скажімо, кожен регіон не був законсервований власному світогляді і лише знав і плекав своє. Так, ви говорили про те, немає мети нав'язувати і навмисно ділитися цими знаннями, але принаймні розширювати світогляд. То от як вона допомагає в цій ситуації культура, аби такої законсервованості не було? Мені, ну, на мою думку, взагалі культура – це основне, що і формує спільноту, регіон, країну, так? Це основне, що, в принципі, формує громаду і громадян як таких. І тому, якщо повернутися до питання успішності форуму, я вважаю, що так, форум однозначно успішний, у нас всі події успішні, на них дуже багато людей. А єдине, що мені от не вистачає, що ми очікували, ми продумували так програму, щоб вона була для всіх. Тобто є події для маленьких дітей, трохи старших, для підлітків, для студентів і молоді, є для дорослих людей. Є події високоінтелектуальні, є досить прості, напіврозважальні. Так? Дуже-дуже різні, дуже різні по настрою, по характеру, по інтелектуальній наповненості, але всі вони служили для того, щоб якомога повніше показати культуру слобожанщини з усіх сторін. Саме тому у нас 6 програм величезних, в кожній з яких дуже багато подій. Саме тому 100 подій за 2 тижні, що насправді, ну, мабуть, рекорд. Б'є всі рекорди. Так. І що мене трохи розстроїло, те, що публіка на наших подіях була вся знайома, все одні знайомі обличчя, незнайомих облич майже не зустрічалося. І того виникає питання, а чи є насправді в Закарпатті запит на культурні події, хоч свої, хоч чужі, хоч київські, хоч будапештські, чи є він того, цей запит? Окрім того, людей, які насамперед цікавляться, є дотичними до нього. Так, так. Але я бачила афіші по Ужгороду, дуже багато у вас гастрольних турів, різних співаків, різних програм. І от мені цікаво навіть, чи наповнюються зали. Адже запит, очевидно, є, якщо зали наповнюються. Так. Але прагненням, очевидно, є те, щоб дані ситуації культура зачіпляла не тільки тих людей, які є дотичними до них і насамперед цікавляться, але це було б широке коло людей. Справді, тем навколо цього форуму є дуже багато, адже вона зачіпляє культурне життя України. Хочеться, користуючись нагодою, щоб ви проанонсували ті події, які відбудуться в суботу, які ні в якому разі не варто пропустити. Якщо у глядачів є така можливість, то насамперед, куди їм варто потрапити? Ну, я думаю, що почне Тетяна з дитячого дня. Так, для мене важлива дуже дитяча програма. У нас буде дитячий день в Совиному гнізді. Там будуть у нас наукові пікніки, дуже цікаві і класні. Буде арифметика з мистецтвом для трошки менших дітей. Буде розмова із Зоєю Звеніцьківською для підлітків, так, про моду. Буде мультфільм «Дитятко», який в Харкові діти ліпили з пластиліна мультфільм про Закарпаття. Ті діти, які ніколи не були в Закарпатті, так. Будемо показувати цей мультфільм, як вони ж собі побачили Закарпаття. І буде неймовірна вистава, яку робили харківські режисери. За час форуму зробили виставу з мукачівськими дітьми. І ось вони приїдуть і будуть презентувати це тут. Круто. Тобто у нас цілий день, це такий буде сімейний дитячий день, де буде дуже багато подій саме для дітей різного віку. Ну і звичайно, що і їхнім батькам теж буде цікаво. І буде доросла програма. Так, о 6-й вечора ми спробуємо підняти надзвичайно таку важливу і болючу, мені здається, тему мультикультурність і сепаратизм, маніпуляція, ярлики. От я навіть пам'ятаю, що ми довго вагались, чи включати слово сепаратизм, чи наскільки ж городці зможуть прийняти. Але тим не менше, якщо ми не будемо проговорювати, якщо ми будемо, знаєте, залишати незручні для нас теми десь там осторонь, то рано чи пізно вони вибухнуть. Рано чи пізно нас все одно будуть повертати, щоб ми проговорили цю тему. От якраз Тетяна буде модерувати тему про мультикультурність. Закарпаття – надзвичайно мультикультурний регіон. Харків – так само мультикультурний регіон. І ми спробуємо поговорити про те, чи можемо ми… От, знаєте, кожна спільнота має свою розділювану пам'ять – shared memory. І сьогодні ну, практично весь світ вивчає, да, оце, от як формується ця пам'ять, і як формується культурна пам'ять, як формується наша спільна розділювана пам'ять. І, власне, ми і поговоримо, чи можемо ми на рівні цієї пам'яті, на рівні культурної пам'яті бути єдиною країною.
перейматися одне одним. Однозначно маємо нагоду в рамках такого форуму більше дізнаватися про ту країну, в якій живемо не один рік, і насправді викривати ті факти, про які навіть не сподівалися. Мені особисто приємно, що в нашому місті завдяки таким заходам і власним, які відбуваються тут, і Совине гніздо, і інші заклади справді стоять таким собі мистецьким арсеналом. Ви дуже великий вклад для цього робите, і за це вам дуже хочеться подякувати. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні ми продовжували спілкуватися про форум «Слобода культ», який триває в Ужгороді. У нашій студії була Тетяна Пилипчук, це співробітництво Харківського літмузею, а також Тетяна Сфріга, координатор форуму «Слобода культ».